Доброго раночку усім, хто щойно до нас приєднався, і вдалого дня, хто був з нами, залишився. Ми вже зустрічаємо наступних наших гостей. Так, у нас у студії справжні майстри з ландшафтного дизайну. Так, Надія Войткевич-Запара, ландшафтна дизайнерка, засновниця освітнього простору мистецтв, та Олена Дейнека та Олена Буряк, золоті переможниці всеукраїнського конкурсу садів «Ландшафтна весна 2019». От таке звання. Ми, так розуміємо, нагорода теж звідти. Доброго ранку. Доброго вам. Доброго ранку. Як настрій? Чудово. Чудовий. Дякуємо, що запросили. Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Розкажіть, будь ласка, Надія, почнемо загалом з освітнього простору, тому що ви сказали, що це ваші випускниці, так? Да. Які пройшли курс навчання ландшафтному дизайну. Як виникла ідея і чому, власне, навчаєте дівчата? Виникла ідея, тому що я довгий час працювала за кордоном, також в мене освіта агрономічна, ландшафтна. І я бачила, що наша Полтава потребує кращого озеленення, кращих дизайнів. І тому, так як я вже досить довгий час практикуючий дизайнер, я вирішила допомогти всім бажаючим також здобути додаткову освіту і створювати чудові сади. Розкажіть, Олена, взагалі, з чого розпочали і от як дійшли до того, що завітали на курси? Ну, я очень рада, что еще в Полтаве сейчас есть курсы ландшафтного дизайна. Потому что несколько лет назад этих курсов не было, и если человек хочет развиваться в этом направлении, то ему нужно было ехать в другой город. Вот. А сейчас эти курсы есть, и человек может воплотить в жизнь свои задумки в саду, может стартовать в профессии как ландшафтный дизайнер. Ну, вот как, в принципе, вышло и у меня. И Надежда Александровна очень интересный человек, ее интересно слушать, интересно с ней общаться. Я всегда получала заряд положительной энергии после общения с ней, после занятий. Вот. Олена, з приводу вас, розкажіть, от як ваш шлях розпочався? Чи мали досвід ви до цього, до цих курсів у ландшафтному дизайні? Досвід мала, бажання мала. Також в мене був перший досвід, закордонний досвід. В Фінляндії він стартував. От, моя подруга, вона досить таки літня жінка. На той час їй було 66 років. І вона якби мені допомагала відкривати свій потенціал. В неї був прекрасний сад. От, і якби все стартувало з того. Потім повернувшися на Вкраїну, також досить довго, ви знаєте, це була давнішня мрія, все-таки одне діло, що ми робимо в саду, там творимо, витворяємо, да? А зовсім інше – це те, коли вже ми піднімаємося на інший рівень. Також вийшла на пані Надію. От, її навчання були надзвичайно цікаві. От, як сказала Олена, це дійсно це був грандіозний заряд після занять, після здобуття цієї освіти і в процесі взагалі. Ми от на уроки, лекції, ми ходили з величезним задоволенням. От, це надзвичайно було цікаво. Подача, відношення пані Надії до учнів. Так? Пані Надія вміє поставити таку задачу цікаву і чекає від нас рішень. І таким чином, от якби була така і ну, конкуренція, то не можна сказати, але дістати от якась ідея є, так, і дістати своє бачення звідси, то не кожна людина може тому сприяти. І це надзвичайно було цікаво. Зараз ми бачимо на екрані, це у нас ескізи, чи що це? Це ж не реальні фотографії, так? Це проекти якісь, проекти. Так? От, це які вже так, втілені, як створюється все. Вже є втілені, так. Далі зараз побачимо глядачі, от вже а це наші переможниці тут, на фото. Це в Норвегії наші роботи. Так, тому з Норвегії вже попрацювали, так, досягли. А це на наших курсах, крім того, що ландшафтний дизайн наш, всі бажаючі від малого до великого можуть бути присутніми. Також це мій сад минулого року, це наші проекти в Андріївці, де і то піарне мистецтво. А безпосередньо на наших заняттях вони практичні, тільки теоретичні, ми завжди практикуємо. Ви бачили, що студентки нас вистригали скульптури,
Це наші волонтерські проєкти, де ми навчаємо всіх бажаючих, міні-лекції робимо, також проєкти. Почали вже говорити про курси. От взагалі, скільки людей приймають участь у цьому? І взагалі, скільки курсів? У цьому році. Так, скільки? У нас вже шостий буде набір в цьому році. Розпочинається 19-го, тобто завтра вже. І, по суті, тривалістю скільки йдуть? 3,5 місяці. Можна сказати, це базовий курс, але в нас є підвищений, який пройшли наші пані Олени. Ну, тобто базовий може кожен, так, взяти участь і навчитися. Починати потрібно так, щось, було б бажання, так. А щодо нагороди і взагалі цього конкурсу, як давно він існує і чи це український конкурс, чи за? Так, це всеукраїнський конкурс, але його вже виводять на міжнародний, тому що кожен рік приїздять до Києва дуже багато менторів і взагалі великих гуру в ландшафтному дизайні. Це із Великобританії, інших країн. І, знаєте, це дійсно високого рівня проєкти, і завжди багато дизайнерів беруть участь, але тільки, наприклад, з 80 чоловік проходять 10 найкращих фінал. І от наші випускниці в молодих іменах, тому що є вищого класу, будемо казати, де спеціалісти, вже професіонали беруть участь. І також молодші спеціалісти, які тільки от починають, але подають великі надії. Так? І Олени взяли золото в іменах нових. Клас. Чи можна сказати, що це допомагає от подальшій роботі, взагалі, коли дивляться на тебе, от якщо в тебе є, наприклад, ця винагорода, воно якось тобі так краще можна? Так, і минулого року також я особисто мала нагороду. І коли говориш за замовникам, що ви знаєте, і там можеш показати при нагоді, у нас є перемоги. І вони кажуть, о, як чудово, нам дуже приємно працювати з вами, тому що це їх також статус піднімає. Олена, що мали показати, чи як це все відбувається? Як конкурс проходив, яку роботу ви представляли? Ми представляли роботу, яка називається «Зелений оберіг». Вот, на конкурсі «Ландшафтна весна» для мене лично самое важное було заявити о себе як ландшафтному дизайнері. И чтобы мою, ну, нашу работу увидели специалисты, мега-специалисты в этой отрасли, сказали, какие плюсы, какие минусы, и потом можно было сделать работу над ошибками. Вот для меня очень значительную роль в жизни сыграл этот конкурс. Тоже визначно и дало такой поштовх и рухаться далее. Да, толчок двигаться дальше. Клас. Чи зможемо ми щось найближчим часом очікувати від вас, можливо, нових проєктів якихось? Вже, можливо, працюєте над чимось? Звісно, працюємо. Є декілька проєктів, і люди після того, як дізнаються, кожен зараз, слава Богу, вже європейські тенденції з'являються в наших звичайних народних садах. Це стає популярним, це стає таким новшеством, і кожна людина зацікавлена. І уже коли бачать, що люди можуть якимось чином обіграти за допомогою рослин, за допомогою такої своєрідної творчості і подарувати людям настрій, тому що що таке сад для кожної людини? Це те місце, де людина черпає натхнення, да? Це те місце, де вона приходить і відновлює свої сили. І, звісно, надзвичайно важливо, щоб людям подобалося. І коли вони дають свою ідею, і ти вже думаєш, яким чином її обіграти, то це надзвичайно. Це такий виклик, такий челендж. І це для нас приємно, як для професіоналів своєї справи. І, звісно, для нас це велика радість, що ми можемо подарувати якийсь позитив людям. Крім того, хотіла доповнити, що в наших курсах другого рівня дівчата робили проєкти, ми всю Полтаву перепроєктували, які б ми хотіли там сквери змінити, клумби і так далі. Тобто в нас є ціле портфоліо, напрацювання, ідеї. Були б гроші, так можна б вже було так, що ми потрошечку пропонуємо їх втілювати в житті. Так що, можливо, навіть скоро ви будете бачити трошечки інше Полтаву. Клас, ми погоджуємося, завжди зміниться на краще. А що зараз у тренді в ландшафтному дизайні? В ландшафтному дизайні зараз максимально
природність, пейзажність. Тобто це тренди із Європи, де асфальт і бетон вже набридають, тому ми бачимо мальовничі пейзажі. Досить уже, мабуть, років 5 тримається нова хвиля. Це такий напрямок, де багато-багато різнотрав'я, багато квітів, які довго мають вегетаційний період квітування, вони прикрашають клумби. Тобто ці напрямки актуальні, але багато інших, і класицизм також популярний. Угу. Модернізм. Я знаю, бачила колись, що на стінах навіть вирощують якісь от рослини. Як це називається, правильно не скажу. Вертикальне озеленення. Прекрасно. Ви таким займаєтесь також? Чи так. Це важко взагалі виростити щось на поверхні, яка справді вертикально розташована? Ви знаєте, це, мабуть, трошки можливо за фітостіни говорити. Це до фітодизайну відноситься. Якщо ми говоримо за екстер'єр, це ландшафтний дизайн, то вертикальне озеленення ми маємо на увазі, що це шпалери, це можуть бути арки, але можуть бути інші конструкції. Тобто, якщо ми говоримо за вертикальне озеленення, немає нічого складного, головне, щоб професіонали підходили до справи. І те, що торкається фітодизайну, також і ми, як спеціалісти, це робимо, але трошечки складніше, більше треба догляду, тому що там є своя специфіка, але все можливо. А чи на всю на будь-якій поверхні можна виростити щось? Давайте вже до ваших студенток питання. Можемо зростити щось на дереві? Абсолютно можна, але то необхідно дивитися, яка поверхня, так? Необхідно зробити певну підготовку, все можливо. Обираються рослини, які невибагливі, які не з розвиненою кореневою системою, звісно, щоб вони не було порушення, щоб не затримувала волога. То такий складний процес, але так. Але їх також поливають так само, тобто, мабуть, пульверизатора, чи як це все відбувається? Є полив, скажімо так, уже якщо все залежить від того, як саме ви обрали. Тобто є вже такі розумні вазони, які вже для цього облаштовані. Ну, і все залежить від розмірів, звісно. А є в такому... крапельний полив. Нам допомогли. Ще хочеться акцентувати увагу, от з самого початку почали говорити, що от у вас був досвід, так? Але от люди іноді соромляться, коли от вже пропрацювали і йти вчитися. От давайте про це трішки поговоримо. Чи не соромились ви, наприклад, підвищувати кваліфікації от для вас саме це? Ні. Справа в тому, що я маю дві вищих освіти, і навчатися то взагалі для мене є норма. Кожна людина має навчатися, адже вона людина перестає жити, коли вона закривається, перестає розвиватися в якійсь сфері, так? От, а тим паче, коли, знаєте, цей поклик він є всередині, то навчатися то за щастя, я вам скажу. І коли звертаєшся до спеціалістів, яким дійсно є що сказати, от як пані Надія, і є людям що взяти, тому що до цього є стремління, то ніколи не зазорно вивчати щось нове. Це ви розвиваєтесь в першу чергу. Так, і на цьому завжди акцентуємо увагу, що потрібно розвиватися і не соромитися. Олена, є якісь проекти, над якими ви наразі працюєте? Що плануєте втілювати в життя? Я зараз осваиваю искусство топірної стрижки. Я їздила в Київ, посещала майстер-клас. Це спішив ви стриження в мене? Так, це різні фігури і спіралі. Ну, взагалі, це безумно цікава тема для мене. Вот, и я сейчас пытаюсь практиковать, учиться. Есть уже несколько заказов. Я стригла деревья. Ну, заказчики довольны, все хорошо. Хочу дальше развиваться в этом направлении, и не только в этом. А що ви стригають? Скульптури якісь роблять зараз чи ні? І скульптури, ну це каркас. Ну, я ще з цим лично, я з цим ще не сталкивалась. А взагалі-то можна, наверное, зробити все, що угодно, якщо підійти к этому з умом, підготовитися. Які от запам'ятали найцікавіші такі от закази, які у вас були? Найцікавіші. Взагалі, кожний заказ він по-своєму цікавий, тому що на одних участках ми створюємо сад в одному стилі, і він такий особливий. Інший також особливий, наприклад, топіарними, як Олена говорить, стрижками вистригаємо. На іншому є в нас ніваки, це, щоб було зрозуміліше, можливо, як бонсаї, тільки вони дуже великі, і їх треба також вистригати і дуже гарно доглядати, щоб вони були красиві. От. І також чудові в нас проєкти, де ми можемо втілювати нові напрямки. Це геральдичні символи, тобто створення гербів на наших
книгах чи ще інших якби штампів, це не тільки от обмеження в цьому. Ми створюємо зелені штампи, будемо так говорити, геральдику і також символи сімей. І це дуже мене радує, тому що ця ідея такої немає ніде, не зустрічала от, ні в Полтаві, ні за кордоном. Так що ми втілюємо з нашими заказчиками такі. Ми також щасливі, що ви до нас завітали. Дякую вам.